У пятницу у Гомелі почнуть працювати фонтани. Урочисте відкриття сезону пройде 26 красавіка на чотирьох пляцовках обласного центру. У Советском районі гуляння розгорнуться каля фонтана на проспекті Речицьким 45, у Чигуночним на площі Перемоги, у Центральним каля цирка. У Новобілецькому районі гостей запрошають у сквер каля кінотеатра «Мир». Відкриття свята о 17 годині.